Десь знамените опішнянське джерело. Пантелеймон, целитель Пантелеймон. Он суставы, ноги лечит. Я мивався там водичку. Що тут ще у нас є? От прекрасний ліс такий. Вода звідти. От по такому жолобу. Тече по такому жолобу. Ага. Тече по такому жолобу. От у цю купіль. Тут комарів, звісно, буде. Оце купіль. Сюди холодна вода. А ну я попробую. Витирайся. Ова. Фу. Да, це привіска перший раз. Ось. Зразу вроді ні, а туди на дно, як шуганеш, то так аж наші ноги терпнуть. Ой. Ой. Я не знаю так. Ой. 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 Ой.